У садовому центрі «Сакура» розпочався продаж рослин власного виробництва з грудкою землі. Вагома частка належить хвойним культурам, оскільки пізня осінь і зима, тобто період спокою, краща пора для посадки вічнозелених рослин. А якщо ви хочете оселити на ділянці доросле дерево завишки понад 3 метри, іншого, більш сприятливого часу просто не існує. Вирощені у розсаднику туї, ялівці, сосни викопуються з дотриманням всіх технологічних норм, зважаючи на вік, розмір, тип кореневої системи. А це гарантія приживлюваності. Напередодні новорічних свят ви можете вирішити щорічне питання – де брати ялинку? Без поспіху – у Сакурі. Незмінний символ нового року – ялина колюча. Вона стане прикрасою не лише свята, а й вашого садка. У садовому центрі «Сакура» повним ходом іде викопка рослин із грудкою землі. Погляньте, яка красуня може оселитися у вашому саду. Добре сформований ком, затягнутий у мішковину, рівнобока, ідеальної форми конусоподібної. Вибирайте будь-яку, найпухнастішу, раз і на довгі роки. Це дозволить вам не тільки істотно заощадити фінанси, а й зберегти природу, відмовившись від вирубаних дерев. Наша знімальна група мала змогу побачити процес викопки дорослої туї. Аби під час операції не пошкодити гілля, крону компактно замотують і тільки тоді приступають до обкопування земляної грудки. У місцях, де доступ механізованих помічників неможливий, застосовується приладдя, за допомогою якого викопане дерево обережно виймається. Земляна грудка з максимально збереженою кореневою системою зашивається в мішковину і фіксується металевою сіткою, аби ком не розвалювався, і вже у такому вигляді пропонується відвідувачам центру. Альтернативою новорічній ялинці може стати ялиця. У неї, на відміну від ялини колючої, м'якенька хвоя, і вона з гідністю виконує роль новорічного дерева в вашому саду. Здорові саджанці – запорука успіху. У якості, адаптованості, підготовленості до посадок вихованців садового центру «Сакура» нема жодних сумнівів. А професійні поради консультантів убезпечать від помилок по догляду. Сосни, туї, ялівці – розлогі і струнки. Звичні і прищеплені на штам. Ароматні, ще й у вишуканих прикрасах. Тим, хто планує самостійно займатися оформленням садової ділянки, обов'язково радимо відвідати ландшафтний парк «Сакура». Саме у цей період, коли листопадні дерева скинули листя, ми чітко розуміємо, що декоративність саду восени і взимку будуть тримати саме хвойні рослини. В архіві програми «Наш сад» зберігаються кадри, де ось ця сосна зовсім маленька, пройшов якийсь невеликий з точки зору розвитку саду час, і рослини набули свої місці, декоративності і створюють акценти у ландшафті. Тож, у садовому центрі «Сакура» ви завжди можете підібрати не обов'язково велике дерево. Купіть маленьке, посадіть у своєму садку і слідкуйте за тим, як воно буде розвиватися. Новорічні варіації на присадибній ділянці можуть зазвучати у виконанні такого ансамблю зовсім по-новому. Причому кожен рік, зважаючи на те, що дерева ростуть, відповідно змінюється простір навкруги.